перші безпечні сірники, які запалювалися внаслідок тертя об спеціальну поверхню, винайшли ще в 55-му році 19-го століття. Шведський хімік Йохан Лундстрем наніс червоний фосфор на поверхню наждачного паперу та покрив цією речовиною голівку сірника. Такі сірники не завдавали шкоди здоров'ю, легко запалювалися і практично не займалися. Йохан Лундстрем запатентував свій перший шведський сірник, що дійшов до наших днів майже без змін.